Зовсім недавно по вулиці Перемоги, 22, з'явився новий ресторан, назва якого «Медітеранео» у перекладі з іспанської означає «Середземне море». Тож, настав час познайомитись із нашим середземноморським гостем. Середземноморська кухня вважається однією з максимально зрозумілих для більшості людей. У Медітеранео вам запропонують смачні страви іспанської, португальської, італійської, французької кухні. Welcome to the Mediterranean kitchen. Вітаю вас у ресторані «Медітеранео». Тут на середземноморській кухні ми маємо за честь пропонувати для вас тільки найсвіжіші продукти та море смаків у наших неперевершених стравах. Тут, у Медітеранео, ми намагаємося готувати для вас все найкраще з кухонь Португалії, Іспанії та Італії. Welcome, bienvenidos. Добре пожаловать, Медитеранію. До найсмачнішої середземноморської кухні, звісно ж, пасуватимуть якісні вина. Елегантна винна карта закладу не залишить байдужим жодного цінителя. Предлагаем вашему вниманию обширную коллекцию португальских, испанских, итальянских, французских и аргентинских вин. К нашим необычным рыбным блюдам – жареная дорада, лаврак, каракатица, осьминог и омар – рекомендуем изысканные португальские вина – розовая и белая «Газелла» и «Матеус». Это вино таит в себе тонкий элегантный букет с мягким и свежим послевкусием. К нашим мясным блюдам рекомендуем красное аргентинское утонченное калабрига с мягким и насыщенным вкусом. В ресторане «Медитеранео» есть все, что порадует истинных ценителей вин. Заклад має для вас безліч цікавих пропозицій. Безкоштовний Wi-Fi доступ до інтернету, перегляд футбольних матчів з 11 до 15 години бізнес-ланч. З 5 вечора до 6:30 настає Happy Hour – щаслива година. Замовляєш один напій, а маєш два. І у неділю акція для сімейного відпочинку. Безкоштовне дитяче меню. Ресторан «Медітеранео» – це ідеальне місце для проведення банкетів та урочистих заходів. Чекаємо на вас щодня до 11 години вечора. Вулиця Перемоги, 22. Телефон 224 55 11.